У Кам'янці-Подільському презентували збірку гумористичних оповідань Славка Пальотинчука «Повернення Тараса Бульби». Подія відбулась у рамках Національного тижня читання і пройшла у Центральній міській бібліотеці імені Костя Солухи. Наша розмова далі із автором книги. У видавництві «Абетка» міста Кам'янця-Подільського вийшла моя книга під назвою «Повернення Тараса Бульби». Частково вона вийшла за кошти громадського бюджету і частково за власні. Книга якісна, ми підійшли до видання дуже серйозно. Німецький папір, якісний друк, саме якісний. І достатній тираж був для того, щоб книги з'явилися від департаменту гуманітарної політики у всіх бібліотеках громади і від активної громади Кам'янця-Подільського також 30 книг з'являться у бібліотеках шкіл нашої громади Кам'янця-Подільського. Що в книзі? В книзі оповідання гумористичні, які були вийшли друком ще раніше в збірках «Нема диму без вогню», «Золото, рекіт, кримінал» і уривок «Откровення» від Степана Руданського. І ті, які раніше друкувалися в газетах місцевих і там всеукраїнських виданнях. Стиль – це подільські предебенції, це гіперреало-сюрреалістичні неофентезі, от таке, як «Повернення Тараса Бульби». Чим воно цікаве? Тут події проходять в майбутньому. І наш кам'янецький режисер Андрій Заєць знімає фільм «Повернення Тараса Бульби». Причиною цього стало, якщо ви знаєте, фільм, який знімав буквально ще 2006 року російський режисер з українським корінням Володимир Бортко, який вийшов на екрани. І фільм вийшов такий, з таким контекстом, як, скажімо, якийсь фрагмент от тієї гібридної російсько-української війни. І воно так мені засіло, тому що в тому фільмі я знімався. Мене туди запросив український художник Сергій Якутович. І там, коли Андрій з Остапом приїжджають з Бурси, приїжджають до себе в садибу, Тарас Бульба каже, там, давай, махай рукою, я відкриваю браму. І тоді заїжджає Андрій з Остапом. Але після фільму ми побачили, що не все так просто, як було відзнято. От, і Україна показана зовсім в такому стані, що це ніби руська земля і так далі. Зовсім не те, в що вкладав туди Гоголь. І тому я написав цю книжку. І це таке фентезі, де в майбутньому, і тут є головні герої, досить відомі, але збіг імен, прізвищ – це зовсім чисто випадковий. І за дії головних героїв я відповідальності не несу. Що тут ще цікавого? Тут також є українські версії Муму, тому що в Івана Сергійовича Тургенєва, ви знаєте, що Герасим Муму втопив, а я й вирішив врятувати. Також в «Поверненні Тараса Бульби» я врятував Остапа. Остап тут залишається живий. От, і, ну, ще я не знаю, я міг би вам прочитати якийсь фрагмент, щоб вас це зацікавило, щоб ви знали, що в цій книжці. Наприклад, початок, саме перше оповідання. Муму, українська версія. Прокинувся вранці двірник Герасим і раптом відчув, що встав ніби не з тієї ноги, і погані передчуття оволоділи ним. Комусь сьогодні не пощастить, повідомив йому насторожений внутрішній голос. Герасим глянув у вікно і побачив там своє маленьке пасенятко без особливих прикмет собачої породи. Тваринка гавкнула, Герасим нахмурив брови і промовив «Муму». Так почалась історія, в якій було всього кілька дійових осіб. Двірник Герасим, собачка Муму, заможна пані удова, письменник Іван Сергійович Тургенєв. Герасим був небагатослівним, мав популярне, як для двірника, ім'я. Він не розгадував кросворди, не міг показати на карті, де розташована Говерла в Карпатах та село Ломачинці в Північній Бесарабії. Герасим не знав того, що слово «сіль» пишеться через букву «і» з крапочкою, і не здогадувався, що тіло, занурене в воду, виштовхує таку ж саму кількість води, про що ще понад 2000 років тому писав Архімед.
І з того часу, яке б тіло не занурювати у воду, кількість води, яка виходить на поверхню, залишається незмінною. Мале Собачинське мому було власністю Герасима і другом людини. Гавкало на горобців, коли ті без перестанку цвірінькали, вірило у щире собаче кохання і, дивлячись у очі своїм господарю, відчувало тривогу за своє майбутнє. Тому у вільний від роботи час гризло мотузку, хапало в зуби цеглину і бігло до річки вчитись плавати та пірнати на глибину в екстремальних умовах. Ось так приблизно. А далі читачі мають читати, щоб знати, чим воно закінчилося. Коли закінчився найпопулярніший серіал «17 миттєвостей весни», всі думали, ой, а що ж, яка доля далі спіткала Штірліца? Тому я так вирішив написати продовження, де він за розпорядженням відділу кадрів поїхав на своє наступне місце роботи за кордон. Останнє завдання Штірліца. Штірліц ішов вулицею Буенос-Айреса і смакуючи доїдав третього банана. Було літо 1945-го. Війна з німцями скінчилась, та не для нього, штандартенфюрер СС фон Штірліца, радянського розвідника, полковника Ісаєва. Отримавши нове завдання з Кремля, розвідник поміняв Німеччину на Аргентину, партія сказала треба, і він готовий їхати будь-куди – у Буенос-Айрес, Лас-Вегас чи Монте-Карло. Штірліц згадав рідний Саратов, про всяк випадок сплюнув три рази через ліве плече і пішов далі. Сьогодні ввечері він увімкне рацію, вийде на зв'язок і в центрі зрозуміють – розвідник став до роботи. Тобто мета цієї книжки була подати цікаві гумористичні повідання, тому що гумор, він робить навколо нас таку приємну, позитивну атмосферу, він нас підсилює. І пропускаючи через себе ці позитивні емоції, ми робимо от наш навколишній світ цікавішим, привабливішим і радіснішим. Тому я всім бажаю успіхів, натхнення, гарного настрою і матеріальних і духовних здобутків. Підтримуйте українську літературу, українську культуру, і кожна вкладена гривня піде тільки всім на користь.